Віктор Янукович – це не є самостійний лідер, це не є людина, яка може за своїм власним баченням, інтелектом, натхненням розвивати країну. Це є, без будь-яких сумнівів, ставленик, маріонетка, яка уособлює якраз інтереси олігархічних кіл. І тому його можливий, гіпотетичний прихід до влади на президентську посаду я пов'язую з декількома дуже важливими речами, які недопустимі в нашій рідній Україні. Перше. Я переконана, що почнеться процес втрати незалежності України. І я хочу, щоб зараз всі люди, для яких незалежність України є цінністю, замислилися і просто зрозуміли всю відповідальність, яка лежить на кожному з нас. Другий наслідок можливого гіпотетичного приходу Януковича до влади – це повний перерозподіл залишків стратегічних ресурсів держави на користь тих самих родин, які панували при Кучмі. Я переконана в тому, що прихід консолідованого кандидата від олігархії призведе до того, що європейський шлях України, так само як і побудова європейських норм, правил і законів в Україні, просто припиниться. І думаю, що від перших кроків, які ми зробили до демократії, почнеться відлік акуратно в зворотньому напрямку. І ви всі це знаєте. Це знають всі журналісти, це знають всі політики, аналітики, політологи. 96 хвилин для передвиборчої агітації. Будь ласка. Дякую дуже. Но може ще так станеться, що Янукович прийде? Які у вас інформаційні є повідомлення? У мене жодних інформаційних повідомлень на цю тему немає, крім заяв деяких представників вашого блоку, які інтуїтивно відчувають, що може з'явитись. Так. Ну, я зараз хочу звернутися до всіх глядачів, які зараз увімкнули телевізори для того, щоб подивитися справжню дискусію. І я сьогодні вимушена просто дивитися на пусте місце і бачити це пусте місце. Важливо просто, щоб пусте місце не зайняло потім посаду президента в державі. Оце дуже було би прикро і неправильно. Янукович не дочекається, щоб я куди-небудь бігла з своєї власної країни. Прийде час, вони будуть бігти з своєї власної країни, тому що вони сьогодні реальні злочини роблять проти країни і проти народу. А крім того, це вони бігли в 2005 році, поки їх Ющенко не повернув назад для підписання універсалів і меморандумів. Власне, вони були в бігах всі. Я з своєї країни нікуди не поїду. Мені здається, дуже важливо зараз, щоб лідери Європейського Союзу усвідомлювали, наскільки складна ситуація в Україні, і краще не чекати, коли діючий президент буде розстрілювати мирних демонстрантів, які сьогодні вже, на жаль, в Україні люди доведені до відчаю, а краще робити превентивні заходи для того, щоб припинити розбудову авторитарного режиму в Украине. И мне хотелось бы обо всем этом поговорить в прямом эфире с Петром Порошенко. Прямые дебаты в прямом эфире без посредников. Почему во всем мире на этом строятся кампании? И если президент, кандидат в президенты не вышел на прямые дебаты и не пообщался со своим конкурентом, они обычно, вот и в Соединенных Штатах, и в любой другой стране, обычно кандидаты в президенты друг другу задают такие вопросы, которые даже не придут на ум избирателям. Очень сложно ответить, понимаете? Ведь они друг о друге все знают. И мне очень жаль, что он 2 раза на эти дебаты просто не пришел. Я могу вам точно сказать, что это недопустимо. И вообще все, что касается вот этой группы Фирташ, Бойко, Левочкин, Бакулин, и этот ряд можно продолжать, кстати, и кандидатами в президенты сегодняшними, я уверена, что эти люди и их, в общем-то, видение, как жить вместе со страной, недопустимы для страны. Это вот то, что должно удаляться из нашей страны через систему правосудия. Я так это вижу. Потому что они были коррупционным сердцем старого режима.
Вот Фирташ, Бойко, Левочкин, Бакулин и все остальные, кто там еще накапал. Господи боже мой. Молодое дарование этому семье было. Вот, извините, да, Рурченко, я всех, извините, по именам не знаю, слава богу. Да, но это как раз вот тот центр коррупции, который был у Януковича. И то, что сейчас этот центр коррупции успешно перекочевал к единому кандидату от демократических сил, от демократических, я прошу в кавички взять, да, президенты, вот это в стране недопустимо. Знаєте? І коли я вийшла з в'язниці, я просто принципово у всьому цьому не приймаю участь. І вам будь-які політики, які знаходяться там в верхах, підтвердять, що я сьогодні знаходжуся трохи на іншій планеті, ніж та влада, яка сьогодні займає навіть, незважаючи на те, що вони мої однопартійці. Я не можу багато чого, особливо після в'язниці, взагалі сприйняти і приймати участь в багатьох речах я просто не можу. Я покладаю надії на те, що мудрість народу, всі випробування, які ми разом пройшли, дадуть мені можливість реально міняти країну на посаді президента. І можу вам сказати, що все це буде зметено за буквально лічені місяці. Тому що я не хочу більше нести відповідальність за провал революції. Просто не хочу. Інша справа, якщо країна обере іншого президента, а власне сьогодні у мене є один конкурент, я думаю, що нам доведеться заходити ще на третє коло революції. Тому що я не бачу там навіть шансу на будь-які зміни. І це вам говорю абсолютно щиро, не тому що я хочу щось погане сказати. Я просто знаю всіх цих людей. Я знаю їх не з газет, не з каналів телебачення. Я знаю їх особисто багато років. Алло. Владислав Евгеньевич. Да. Здравствуйте. Пожалуйста, я с Порошенко вас соединю, хорошо? Да. Алло. Да, Петрович. Да, ну, я вот еще раз просмотрел канал. Мне, конечно, очень приятно, что у нас Погребинский на канале такую роль занимает. Я доволен тем, что у нас таким образом освещено, что у нас Донецк против Ющенко. Значит, дружище мой, ситуация на канале просто неконтролируема. Я это тебе говорю. Информационный блок на канале, за который ты лично отвечаешь. Лично ты. Я тогда прошу, на канале давайте убирать к чертовой матери людей, которые звездочки. Тогда я буду отвечать лично. Пожалуйста, ты отвечаешь лично. И ты можешь в любое время вносить предложение об убирании звезд и об прочей хуйне. Они, блядь, у нас пока лица канала. Не больше и не меньше. Вот вам сверстали, дорогие мои, информационный блок. Вот вы его читаете. Вам не нравится то, что читать? Пишите заявление и идите нахер. Значит, я тебе еще раз говорю, ладно бы они сделали что-то там, вот там что-то нас не показывают. Вот, просто неинтересно, бестолково, блядь, безумно и неправильно сделано. Вот я не знаю, кто ездил, какой корреспондент ездил. Ездил, я вам отвечу, Петр Алексеевич. Шевченко был лично. Так лично что он снял, блядь, и каким образом монтируется сюжет? Он лично это снял, где тот Шевченко? Уехал сегодня события куда-то в Мелитополь. Куда-то по своим делам. И я с ним борюсь на протяжении всего этого полугода. И если это вопрос... это нарушение авиационной политики. А потом Ира говорит, он милый мальчик, давайте с ним работать дальше, он добрый и хороший. А потом начинаются разборки. И меня потом получается, что потом косвенно я буду вас подставлять, и мне это не нужно. Кто говорит добрый и хороший? Человек уехал, не выполнил распоряжение. Когда надо было готовить прямой эфир, он поехал в Мелитополь. Иди нахер, иди в Мелитополь и делай себе областное телевидение. Посмотришь, где тебя возьмут. Слушайте, если бы это были просто люди, которые пришли с улицы, 5 секунд бы их не было, к чертовой матери я бы выгнал. Мне до жопы, люди пришли. Мне до жопы, откуда они пришли? До жопы. Понял? Я тебе, блядь, час за час найду, блядь, журналистов, блядь. За эти бабки, которые они получают. Если такая позиция, считайте, что этот вопрос уже не стоит. Будут стоять нормальные люди, которые будут нормально освещать. Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир. У меня нет программы «Час» с Андреем Шевченко, понятно? У меня своя информационная программа на моем канале, за которую я плачу бабки, блядь. Они это я понимаю. Платят, мрази. Федор Алексеевич, это я понимаю. Я не понимаю только... Меня, блядь, нет, падла не показала в Донецке. Я раком, блядь, по баррикадам лазил. Они что, охренели, что ли, блядь? Плюс Червоненко там, блядь, у нас главные, нахуй. Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь? Секретар Ради національної безпеки і оборони України Порошенко.
перший помічник президента Третьяков, кілька їх партнерів, таких як Мартиненко, цинічно і системно реалізують свій сценарій використання влади у власних цілях. Зміст сценарію має наступні основні елементи: власність, суди, правоохоронні органи, кадри, засоби масової інформації, влада. Саме Порошенко наполягав і врешті-решт досяг незаконної передачі під контроль РНБО судової гілки влади. Хоча вона за своїм самим змістом є незалежною. Протести судової спільноти виявились гласом волаючого в пустелі. А замість довгоочікуваної судової реформи ми спостерігаємо стогін суспільства від несправедливості того, що має бути вершиною правосуддя. Знову, як за часів Кучми, повернулося телефонне право і відвертий прямий тиск на суддів. Свій злочин нові правники освячують нібито волею президента. Нібито, бо знаю і переконаний, він не делегував Порошенку цих повноважень. До системи Міністерства внутрішніх справ переведено з минулої податкової адміністрації добре знайомих Порошенку генералів. Саме вони перетворились на оплот його впливу в цій системі. Через особисту відданість я хочу підкреслити ці слова. Разом із керівником Державного митного комітету Скомаровським до системи митниць повернено низку людей, яких відверто називають не інакше, як контрабандистами. Вони почали чесно, я думаю, що тут помиляюсь, коли використовую це слово, але відпрацьовувати високу довіру в лапках. Митниця поставлена на службу одній групі осіб. Привласнюється система засобів масової інформації. Скуповуються канали, теле- та радіомережі. В хід ідуть домовленості з олігархами про розподіл каналів, про перерозподіл частотного ресурсу. Відновлені сумнівні та злочинні схеми в приватизаційних процесах. На місцях з'явились, знову ж беру в лапки, представники Порошенка. Саме з ними треба поділитись прибутком, майном, власністю, акціями. Олександр Зінченка зараз немає в живих. І він не може сьогодні сказати про те, що, власне, сьогодні говорить весь народ. І, на жаль, сьогодні я просто мушу констатувати, що найбільш потужно до перемоги на президентських виборах іде саме кандидат від кланово-олігархічної системи. Той, хто зруйнував і результати першої революції. Це «Любі друзі 2». Я хотіла би зараз попередити країну. Так само, як я попереджала країну, коли були вибори, минулі вибори президента. І країна, власне, частину своїх голосів віддала за Януковича. Я попереджала, що обираючи Януковича, ви обираєте велику біду для країни. Ви обираєте клан, ви обираєте корупцію і ви обираєте насилля над кожним українцем. Мене не послухали. Сьогодні я просто попереджаю так само всю Україну. Обираючи єдиного кандидата від олігархії, ви обираєте практично зраду нової революції. Не зробіть цього, я вас дуже прошу. Дуже високою, дуже жорстокою ціною знову Україні достався шанс стати європейською, демократичною, а не кланово-олігархічною.